області триває фестиваль, присвячений Тарасу Шевченку. Різноманітні творчі номери демонструють читці поезії та майстри декоративно-прикладного мистецтва, танцювальні колективи. Учасники змагаються у 10 номінаціях. Головна умова – цікаві та креативні номери. Проєкт триває більше півроку. Відбіркові тури відбуваються у 3 районах області. Вік учасників досить різноманітний. В нашому проєкті на сьогодні прийняло участь понад 500 концертних творчих одиниць. А загалом ми обов'язково зведемо той масштаб участі наших хмельничан, нашої області, я думаю, буде сягати надзвичайно великий об'єм. І вік у нас від 6 років до 87 років. Підсумки фестивалю журі конкурсу оголосить у травні. Цей місяць організатори обрали не випадково. Фінал буде відбуватись до дня перепоховання Тараса Григорійовича Шевченка. Це 21 травня, і у нас буде тиждень нашого пророка. Під час проміжних конкурсів журі уже відзначило хороший рівень підготовки учасників.